Пострадавшие були доставлені в стані. Постраждалі були доставлені в стані від середньої важкості до задовільного. Були дообстежені в умовах приймального покою лікарні, і були двоє із постраждалих госпіталізовані до нашого медичного закладу. Під час попереднього обстеження виявили травми опорно-рухової системи, черепно-мозкові травми, були виявлені порушення цілісності покрову шкіри. В одному випадку були виявлені порушення і пошкодження периферійної нервової системи і судин. Пацієнтка з цими травмами була направлена до 4-ї міської лікарні і прооперована в умовах відділення мікрохірургії. Двоє хворих госпіталізовані в травматологічному відділенні і одна пацієнтка амбулаторно під наглядом травматолога за місцем укладання декларації. З приводу дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Про це розповіла речниця Національної поліції Антоніна Лашта. 66-річний водій, керуючи мікроавтобусом, не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які спричинили смерть або тяжкі тілесні ушкодження». Наразі призначено ряд відповідних експертиз, після чого буде встановлена остаточна причина автоаварії. На мікроавтобусі була символіка Червоного Хреста. За словами речника управління охорони здоров'я Юрія Багрянцева, це не карета швидкої допомоги. Це службовий автомобіль Миколаївського онкологічного диспансеру. Він їхав у робочий час, але без відома головного лікаря. Жінки, які знаходились в автомобілі, це медичні працівники, але вони на той момент були не на роботі, в них був вихідний. Обставини цієї події зараз виясняються і буде проведено спеціальне розслідування, за результатами якого будуть проведені відповідні висновки. Нагадаємо, 12 червня близько 16 години на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ неподалік села Половинки Миколаївського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Перекинувся мікроавтобус «Тойота». 66-річний водій загинув на місці. Четверо пасажирів отримали травми. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.